Відкрита інформація свідчить про використання російськими військовими крилатих ракет повітряного базування х 69 для ударів по Україні, які призначені для літаків тактичної авіації так званих Військово-космічних сил Російської Федерації. Цю інформацію передає видання Defense Express, яке вказує на випадок застосування ракети Х- 69 російськими 7 лютого 2024 року. Цікаво, що лише через майже двох тижнів після цього події західні спостерігачі звернули увагу на цей факт. Першим в цьому плані було відзначено видання «За драйв», яке наголосило на тому, що росіяни можуть використовувати Х-69 для ударів по Україні і надало докладну інформацію про ці ракети. За даними Міжнародного інституту стратегічних досліджень, ракета Х-69. Ймовірно, була вироблена в лютому 2023 року і проходила етап льотних випробувань до вересня минулого року. Ракета Х-69 має дозвукову швидкість польоту, масу бойової частини 310 кілограмів і дальність польоту до 240 кілометрів. Вона може бути використана різними літаками, включаючи Су-57, Міг-29К, Міг-35, су 34 та Су 35. Важливо зауважити, що наразі немає переконливих доказів про те, що росіяни використовують Х-69 з літака Су-57. Однак факт використання цих ракет свідчить про бажання російських військових перевірити можливості Х-69 в умовах реального бойового конфлікту. Ставте лайк, коментар, підтримуйте канал Гривнею, деталі в описі до відео. Слава Україні!